Всім привіт, ви на каналі SKORPIOZO, і сьогодні я вирішив зробити для вас класний туторіал, як зробити шапку і аватарку. Думаю, це відео вам сподобається, тому поставте лайк, підпишіться на канал, нажміть на дзвіночок, ну і також напишіть коментар, всі коментарі я читаю, можливо попадете у наступне відео. І так, я розумію, що відео дуже довго не було, але давайте все ж таки наберемо 5 лайків і вийде нове відео, тому погнали! А перед початком даного відео хотів вам порекомендувати канал МІР Игор. Чувак знімає класні геймплеї, думаю, вони вам сподобаються, тому переходьте на його канал, підпишіться, ну і напишіть, що ви від SKORPIOZO, а тепер погнали! Ну а для того, щоб нам зробити цю класну шапку і аватарку, нам знадобиться всього лише дві програми. Це Pixelab і PS, які ви можете скачати по ссылці під відео, ну і звичайно Google, щоб картинки шукати.
Ну а тепер, коли ми зробили нашу шапку і аватарку, ми просто переходимо в програму Adobe Lightroom, щоб їх обробити. Ось на цьому наше відео і закінчується. Якщо воно вам, звичайно, сподобалось, поставте лайк, підпишіться на канал, нажміть на дзвіночок. І також не забувайте переходити в мій інстаграм по силці під відео. Ось така шапка і аватарка у нас вийшла. Ну а з вами був я, SKORPIOZO. Всім удачі, всім пока!